Вітаю вас, дорогі, любі брати і сестри. І особливо актуальними стали, як ніколи, сьогодні слова вітання, з якими свого часу звернувся Христос до своїх послідовників, які після його розп'яття, написано, знаходилися за зачиненими дверми. Думаю, що вони були в якомусь страсі, в очікуванні чогось особливого, і раптом до них з'являється Христос. І перше слово, з яким він звернувся до своїх учнів, це були слова «Мир вам». Вони, як ніколи, набрали актуальності саме ці слова, і я хотів би звернутися до всіх вас, хто по домівках слухаєте і будете ще слухати в прийдешніх днях це служіння. Я хотів би також, маючи нагоду, звернутися і до тих, хто далеко від нас, але долучається через онлайн, через засоби сьогоднішнього технічних можливостей дивитися, слухати нас, Володимир Волинську, Нововолинськ, наші брати на Волині. Мені приємно, що я можу звернутися і до вас з цими словами «Мир вам». Нехай Господь потішить наші серця і дасть нам цей досконалий, божественний мир. Він сам сказав, що ніхто так не може це зробити. Світ цього не може зробити. Сильні люди, мудрі, знатні, каже Господь, я даю вам. І по правді ми маємо чимало прикладів Божих послідовників, коли вони, зустрічаючи породю смерть навіть, яка дивилася в їхні вічі історії, каже, що тих, кого страчували, на кого відпускали голодних звірів, а вони збиралися і співали. І це було особливою характеристикою Божих людей. Це мир сердечний, це мир з усіма оточуючими через те, що ми маємо його з нашим Богом. В наших державах визначили обмежену кількість для наших зібрань людей, які можуть відвідувати. Я говорю це не з тим, щоб якось заперечити, чи маю якусь особливу іншу відміну свою думку. Ні. Ми, як законопослушні люди, якщо це не перечить Божому Слову, ми цього дотримуємось. Я думаю, що ви розумієте, чому так сьогодні наші друзі, брати сидять. Ми прислухаємося до порад. Одного разу в зібранні я слухав, як Бог говорив через пророче слово. І там були сказані такі слова, що прийде час, коли ви захочете зібратися двох або трьох, і не зможете. Признаюсь, що це для мене було важко сприйняти, і я це слово зберіг в своїй пам'яті, хоча в якійсь мірі закрадався сум. І коли прийшли перші обмеження, 200, десь 150 людей, не більше, ми роздумували з моїм братом і кажемо, ну як це може бути? І я став йому розповідати оце пророче слово. Ми кажемо, все може бути, а ось таке, то це ж неможливо. Ну як може бути двох або ж трьох і не більше? Наступного ранку я відкрив новини. І я прочитав, що в одній з європейських країн заборонили збиратися не більше, і так і було в точності написано, як двох або трьох. Признаюсь, що якийсь страх пронизив моє серце. І я ще раз переконався, що наш Бог – всесильний Бог. Якщо Він говорить слово, то воно має владу, воно має час і обставини. Але я віру, брати мої сестри, що те, що допущене Богом,
як було зазначено сьогодні, воно для тих, хто послідували за Христом, повірили в Нього, воно приносить користь, тому що, проходячи випробування, вони порою буває, що нас ламають, і ми падаємо подібно, як було згадано переді мною Божого чоловіка, який по-людськи злякався, але він не втратив віри в живого Бога. Він до нього прийшов, і Господь його підкріпив. Тому, виходячи з випробувань, ми виходимо сильнішими. Ми згадуємо досвід минулих наших батьків, коли вони розповідали часи, які вони переживали. Можливо, це не були такі загальносвітові події, але переживаючи локальні війни, голод, непрості часи, вони виходили і для багатьох поколінь ставали прикладом, як потрібно вірити, як потрібно жити, що потрібно в першу чергу робити. Тому я вірю, що пройшовши і ці випробування, які прийшли до нас, ми вийдемо сильнішими. Ми більше будемо довіряти нашому Богові. Наша віра зміцниться. І колись муж Господній сказав: «Випробуй мене, Господи, я вийду як золото». Яке пройшло вогонь. Це не просто, це не легко. Але я думаю, що якби можна було подивитися життя ось цього Божого чоловіка на ім'я Йов пізніше, що для нас вже не описано, не розказано в Божому Слові, я думаю, що ми побачили б, як цей чоловік, маючи ось ці непрості випробування в своєму житті, він міг ділитися, він міг допомагати іншим навчати, і він став великим прикладом віри, довіри живому Богові. Хотів би сьогодні, маючи короткий час, ділитися деякими думками з Божого Слова. Перше місце, яке хотів би читати, це записано в Старому Заповіті, книга пророка Ісаїї. 26 розділ для нас дуже відомий. Я прочитаю для скорочення деякі вірші вибіркової з цього розділу і почну з третього. «Твердого духом тих раніш в совершенном мире, ібо на тебя уповает он. Уповайте на Господа вовеки, ибо Господь Бог есть твердыня вечная. Он не спроверг живших на высоте. Высоко стоявший город, поверх его, поверх на землю, бросил его в прах». 10. «Если нечестивый будет помилован, то не научится правде, будет злодействовать в земле правых и не будет взирать на величие Господа». 20. «Пойди, народ мой, войди в покои твои и запри за собою двери твои. Укройся на мгновение, доколе не пройдет гнев, ибо вот Господь выходит из жилища своего наказать обители обитателей земли». І ще одне місце Божого Слова, яке для нас також відоме, «Дії святих апостолів», я прочитаю з 9 розділу. Це як ніби історична справка, яка говорить про життя першоапостольської церкви. І я знову ж для скорочення тільки 1:31 вірш. «Церкві же по всій Іудеї, Галілеї, Самарії були в покої, назидаясь и ходя в страхе Господнем и при утешении от Духа Святого умножались». Чи є щось неможливе для Бога? Хто пам'ятає ще атеїстичні безбожні часи, то ми це запитання для нас воно знайоме. Колись в бажанні насміятися над християнами безбожники запитували християн: «А чи все може Бог?»
Вони хотіли тим сказати, чи може Бог створити каменя, якого сам не підійме, і так далі. Але не знаючи Писання і сили його, вони були заблуджені. Бог може все. Але ось тут, в місці Божого Слова, яке я прочитав, де говорить Господь через пророка Ісаїю, каже, твердого духом ти храниш в совершенном мірі. Умова, яка стоїть і вирядує ось цій Божій обітниці, вона ставить вимогу для мене і для кожного з нас. Твердого духом ти храниш в совершенном мірі. Чи кожну людину Бог може зберегти в досконалому спокої і мирі? Звісно, треба признатися, що Бог може все. Але в даному випадку Бог зосереджує мою і вашу увагу в сьогоденні, в реаліях нашого життя, на важливості ось тих якостей, які дають право, відкривають для Бога можливість робити набагато більше в житті моєму, як я це можу зробити своїми силами. Я хотів би подивитися на деякі речі, які є важливі, які є дуже важливі для того, щоб Бог міг берегти нас в досконалому спокої, в досконалому мирі. Що потрібно в першу чергу від мене? Що хоче Бог від мене, щоб він зберіг моє серце в досконалому спокої? І ось перше. Перша умова. Для того, щоб моє серце, кожного з вас, дорогі слухачі, щоб Бог зберіг в спокої. Перша умова. Не дивися в світ, а дивися на Ісуса Христа. Були сьогодні згадані слова, які мені дуже до душі. «Імейши уши, да слышить, що Дух говорить церквям». Народ Божий, можливо, ви знаходитесь вдома. Можливо, в руках своїх ви тримаєте телефон, а своїми вухами ви слухаєте, що сьогодні проповідується Слово Господнє. Вимкніть ваш телефон. Відкрийте Святе Писання. І до вас заговорить Господь. На превеликий жаль, якби порівняти час, проведений в новинах сьогоднішнього суспільства, і час, проведений в Божому Слові, це, напевно, не можна було порівняти. Кожен із нас, очікуючи і думаючи, що буде завтра, ми, маючи якусь мить, відкриваємо скоренько сторінку новин і читаємо, а що ж там завтра? А що сталося? Тим самим ми відкриваємо двері до розчарувань. Слухаючи, стільки людей гине в цій чи іншій країні від оцієї язви, яка сьогодні прийшла, хіба піднімається настрій і дух наш, брати мої сестри? Навпаки, ми томимося, ми переживаємо, ми хвилюємося, і десь втрачається мир. Для того, щоб Бог зберіг наше серце, так важливо тримати свій погляд не в новини, не в світ, а на Ісуса Христа. Нехай в цьому нам допоможе Господь. Це є дуже важливо. Коли Петро побачив і почув, що Христос наближається до них, а вони пливли в човні своєму, він звертається до Ісуса і каже, Ісусе, дозволь, якщо це ти, я піду. І Христос йому каже, іди. Якби було подивитися на цей перший крок великої оцієї віри мужа Божого Петра, коли його ноги стали на поверхню і зробив щось, що є абсурдним в людській логіці і правилах. Ми знаємо всі закони фізики і життя. Це неможливо. Але тримаючи погляд на Ісуса, Петро стає на води ось цього моря і пішов. Він ішов. Але там написано, що як тільки Петро подивився направо і наліво, як він побачив ось ці бурі, як він побачив, що відбувається навколо, подібно зробив свого часу Асаф.
жив розміреним, спокійним життям, довіряв Богові, служив Богові, любив Бога. Але він подивився направо, він подивився наліво, і, о Господи, каже, ноги мої захиталися, я ледь не впав. Петре, чому ти тонеш? Він подивився направо і наліво. Можливо, ти в хвилюваннях сьогодні, стомився, спокою немає, сну немає. Відкрий Боже Слово, і він до тебе звернеться своїм сильним словом, мир твоєму серцю, мир твоїй душі. Є надія, наш Бог живий. Це перевірено життям. Він проводив через шторми, він проводив через випробування. Він є сильний Господь. Довіряй йому, довіряй йому. Тримай свій погляд на Ісуса Христа. Друге, що хотів би я сказати, це пряме слово. Твердого духом ти храниш в совершенном мірі. Що таке твердий дух? Тут можна давати різні визначення і різні думки говорити з Божого Слова, але роздумуючи над тим, я прийшов до такого висновку, що твердий дух – це наш сформований внутрішній духовний чоловік, який не залежить від зовнішніх, внутрішніх факторів, через які атакує наш ворог кожного із нас. Це християнин, який є твердий в собі. Він має твердий ось цей дух, характер, дух. І не можна на нього впливати ніяким страхом, ніякими обставинами. Коли трьом мужам запропонували ще раз, зазвучить музика, заграє, тільки ви поклоніться. Але написано, вони не захотіли. Вони сказали, знай царю, якщо цього навіть і не станеться, що наш Бог збереже нас від цього вогня, від цієї печі, ми не будемо поклонятися. Ось де твердий дух. Людина, яка має твердий ось цей дух, її легко берегти в спокої. Попробуйте маленьку дитину переконати, щоб вона не боялася, якщо вона йде до лісу. Чи попробуйте її залишити саму. Це неможливо. Чому? Це не той вік. Це не зріла дитина. Її можна на хвильку, на мить якусь переконати, не бійся. Але будь-що стається. І дитина вже на руках мами чи тата. Так, на превеликий жаль, буває, що християни, як неначе ось ці маленькі діти, вони всього бояться. Будь-що трапилось, щось сталося, вони втрачають сердечний мир. Ви знаєте, твердий дух, люди думають, що його можна набути вмить. Але це процес життя, служінні, довірі Богові. І це приходить з життям. І апостол Павло каже, я навчився. Я вже вмію жити в різних обставинах життя. Проходили часи, проходили дні. Тому, дорогі мої брати і сестри, це так важливо, щоб Бог беріг моє серце, ваше серце в досконалому мирі. Важливо, важливо мати ось цей твердий дух. Наступне, що хотів би, на що хотів би звернути увагу. Каже Боже Слово, ми розчитаємо розповідь про Авраама, мужа віри. І в Новому Заповіті апостол Павло також говорить про нього, про того чоловіка, який понадіявся більше, як це можливо. Він повірив в речі неможливі, нереальні, і став батьком всіх віруючих. Дорогі християни, якщо ми маємо ось цю віру в живого Бога, якщо ми стоїмо на ось цій скелі, якою є наш Ісус Христос, то нехай би які піднімалися бурі, якщо ноги наші на цьому камені, якщо тверда наша віра, ніхто і ніщо не заподіє нам поганого. Віра. Ми співаємо пісню, що віра через шторм, вона проводить кораблі.
автор цієї пісні порівнює ось цю непросту бурю, яка піднімається на морі. Але ось ті, хто стоять за штурвалом, які твердо тримають оцей правильний курс, які вірять, які надіються, так і в нашому житті, як ми будемо вірити в нашого Бога, як ми будемо довіряти Йому. І знову ж таки, Писання нам відкриває сотні, тисячі, і навіть імена, не записані їхні в Божому Слові, тих людей, які вірили до кінця. І Бог їх провів через різні випробування, через різні обставини. Господь проведе і нас. Я хотів би привести приклад і тих, хто втрачали в якийсь момент віру в Бога. Ми знаємо Божого чоловіка на ім'я Давид. Коли він прийшов до своїх братів і побачив і почув, як Голіаф злословив народ Божий і самого Бога, то написано, що ревність прийшла в його серце. І він сказав, хто цей, хто так поносить, злословить Бога, ім'я Бога живого? І написано, що він встав і пішов для того, щоб вийти на двобій з тим Голіафом. І він переміг. Але ось проходили роки. І, напевно, в пам'яті Давида завжди були ці події. Він пам'ятав. Він не один раз розповідав, як колись перед Саулом, як Бог йому допомагав. Але ось прийшла старість. Прийшли важкі обставини, скрутні обставини життя. Коли почали сили оставляти Давида, Давид подивився направо, Давид подивився наліво, напевно, пам'ятав і знав живого Бога. Але він кличе Йоава і каже, Йоав, піди, ну, по Ізраїлі, візьми з собою ще і порахуй Ізраїля. Я хочу знати, скільки є тих сильних, хто будуть воювати, скільки є в його, в народі моєму. І на самому початку Йоав приходить до Давида і каже, Давид, недобре ти задумав, не роби цього. Ось цей військовий чоловік, який, напевно, першим мав би сказати, Давиде, пора порахувати, скільки є в моїй армії, скільки є сильних людей. Але знаючи Бога, він звертається до царя і каже, недобре ти задумав, не роби цього. І там написано, но слово царя превозмогло. І пішов Йоав рахувати. Давид захотів побачити цю силу, яка буде з ним. Вона була тепер фізична, вона була тепер в зброї. І коли прийшов Йоав по довшому часі, приніс йому списки, приніс йому кількість людей і, можливо, просто сухо відрапортував. Ось тобі. І написано, здрогнуло серце Давида. Дорогий друже, дорогий брат і дорога сестра, важно знати, що за нами Господь. Що з нами є сильна Його рука. Не важно, хто проти нас. Важно, хто є з нами. Віримо в Нього. Довіряємо Йому. І Господь є сильний провести через всі випробування. Іван Хреститель посилає і каже, підіть, запитайте, чи це Він? Христос йому каже, піди і скажи. Хромі встають. Сліпі бачать. І це підняло віру Івана. Іван пішов далі. Можливо, хтось із нас спіткнувся. Можливо, в когось із вас немає сили. Мені дуже любиться згадати оце слово, яке написано в останньому розділі книги «Пісні над піснями». Де написано, хто этого сходит от пустині, опираясь на свого возлюбленого. І цю пустиню пройдемо, дорогі мої, якщо будемо опиратися на Ісуса. Якщо будемо довіряти Йому, якщо не втратимо віри, пройдемо, і Господь буде з нами. Але, можливо, ти сьогодні знаходишся, дорогий брат і дорога сестра, в температурі. Можливо, важко дихати. Можливо, в лікарні хтось знаходиться. І слухайте це слово. Послухайте, сам Господь говорить до вас. Мир тобі, довіряй мені. Довіряй, каже Господь, а я проведу. Я дам сили, я допоможу. І хотілося би, щоб Господь зміцнив кожного з нас. І Він каже, я збережу, якщо будете мати ось цей твердий дух, твердого духом, ти храниш в совершенно мире, ібо на тебе уповає Он. Ми приходимо до закінчення
цього служіння. Я вірю, як і до мене, до вас говорив Господь. Признаюсь, це слово, яке сьогодні говорилося, глибоко торкнулося мого серця. Особливо спів пісень. Ви знаєте, слова, які були проспівані, хотів би повторити. Ти мені близок, словно берег мору. Ти мені дорог, словно дитя мать. Ти прийшов, щоб сладким зділить горе. Ти прийшов, щоб милостю об'ять. Дорогі християни, Він є з нами. І це найважливіше. І за те, що Він нас не залишає, ми Йому подякуємо. І нехай Божий мир, Він буде в наших серцях, довіряючи Йому, ідемо перед Його лице в молитві. Амінь.